Започаткував турнір Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Протягом 7 років на змагання приїжджають команди з різних районів області. Цьогоріч за перші зіграли 5 збірних. Хмельницький район, село Грузевице, Капустин, Ружичне, Волковинський інтернат Дерев'янського району, хмельницькі команди. У цих змаганнях організатори вбачають неабияку користь. Діти, які тренуються і які хочуть грати в футбол, для них турніри такі, як тренування. Лучше один раз соревнуватися, ніж два рази потренуватися. Результат буде краще. І тим більше вони друг друга бачать і формується збірна команда області серед дівчат. У першому матчі на майданчику зустрілися команда обласного центру та збірна Хмельницького району. Удача була на боці хмельничан. Ми видав, нас всі дуже спортивні, всі дуже позитивні дівчатки. Ми всіх їх дуже любимо, а особливо любимо наших тренерів Осадько і Юлію Анатольовну. Ми їх дуже поважаємо, що вони нас такого навчили. Ми вміємо. Дівчата з команди Хмельницького району не засмучувалися, були впевнені, в наступних зустрічах реабілітуються. На жаль, ми програли, але ще є команди. Ми думаємо, що ми впораємося, ми не втратили форму, хоча у нас тренувань не було, але нічого, це не проблема. Ми думаємо, що ми цю ігру виграємо, що в нас буде друге місце. Та команда сильніша духом, сильніша командою, вони дружніші, а ми теж дружні, теж ми любимо грати. Я вважаю, що ми всі впоралися з цією грою. Ну, це не головне, що перемога, а головне, що ми виграли. Ну, грали. Я так. Зараз не виграли, то наступну гру ми виграємо. За підсумками турніру, перше місце посіла міська команда, друге – команда з Вовковинець Дерев'янського району, третя – збірна Хмельницького району.